У цьому ролику обговоримо з вами новий пакет змін, який відбувся у фінансовому моніторингу. Він насправді досить великий. Також ближче до кінця відео обговоримо з вами внутрішню кухню, внутрішню методику, за якою інспектори з фінансового моніторингу визначають, на їх думку, ризикових клієнтів. Тому додивляйтесь до кінця, впевнений, відео вам буде корисним. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій YouTube-канал, щоб отримувати повністю безкоштовні юридичні поради у відео, а контакти для мене до звернення за платними послугами знайдете зверху на ролику. Як ми можемо з вами спостерігати, банки, по суті, стають новими контролерами, які можуть перевірити будь-який платіж та задавати питання, що стосується такого платежу. Банки питають, на якій підставі виник такий платіж, тобто чи є договір або інший документ. Також банки перевіряють, чи законно робити такі платежі. Ну і, звичайно, банки перевіряють, чи сплачені податки з таких платежів. Фінансовий моніторинг, на відміну від податкового контролю, річ більш динамічна, і його правила можуть мінятися фактично хоч щодня, бо на це не треба міняти закон, не треба голосувати у Верховній Раді і багато раз це переузгоджувати та узгоджувати. Наприклад, досить легко та просто Нацбанк підкоригував правила розкриття банківської таємниці. Згідно цих змін, Нацбанк чітко сказав, що правила банківської таємниці тепер не поширюються на випадки, коли український банк дізнався про ваш рахунок за кордоном. В цьому випадку про саме закордонний рахунок банк повинен повідомити податкову про те, що він отримав таку інформацію. Також знято банківську таємницю на автоматичний обмін податковою інформацією, тобто банки передають інформацію про резидентів інших країн в податкову, щоб вона могла перевірити сплату податків і передати цю інформацію по обміну. Таким чином, ми бачимо ситуацію, що коли ви зі своїх іноземних рахунків скидаєте кошти в український банк, то саме український банк проводить контроль цих платежів, і він може дізнатися, що у вас є, очевидно, рахунок за кордоном, в закордонному банку, як приватної особи, і про це український банк повідомить українську податкову. Ну а якщо податкова буде мати таку інформацію, то, звичайно, це може стати підставою, наприклад, для письмового запиту до фізичної особи. Ну і як наслідок, це може стати підставою, наприклад, для донарахування податку за несплачені доходи, які отримані на закордонні рахунки. Я б старався не пропускати такі зміни, особливо якщо ви отримуєте платежі зі своїх рахунків з-за кордону, типу Wise, Interactive Brokers, Revolut, Zen та інші. Така зміна стосується вас напряму. Також постановою правління Нацбанку наголошено на обов'язку банків слідкувати за грошовими оборотами своїх клієнтів, і якщо такий оборот буде перевищувати той, який клієнт очікував і заявив в анкеті опитувальнику, то банк має провести фінансовий моніторинг і уточнити, а чому ж оборот збільшився. При чому Нацбанк звернув увагу на це в такому контексті. Банки повинні слідкувати за нетиповою активністю по рахунку клієнтів, тобто коли оборот по рахунку перевищується вдвічі або більше, ніж той, що очікувалося. Я вже давно наголошую вам на тому, що ті суми, які заявлені у законі про фінансовий моніторинг, а саме перевірка обороту понад 400 тисяч гривень, це лише номінальна цифра, яка насправді мало яку роль відіграє. Більш важлива історія платежів по ваших рахунках. Якщо у вас весь час був оборот по рахунку 50 тисяч, а потім став 150, то в такому випадку ви і не перевищили формальний ліміт 400 тисяч для перевірки, але вас банк все одно буде перевіряти згідно правил фінансового моніторингу. І тепер маємо підтвердження від Нацбанку. Зараз ми перейдемо до обговорення критеріїв, за якими інспектор з фінансового моніторингу виявляє так званих ризикових клієнтів на свою думку, але ще перед тим хочу вам нагадати одну зміну, яка теж відбулася у фінансовому моніторингу, і вона стосується анкети опитувальника. Нацбанк зобов'язав банки проводити актуалізацію даних про клієнта. При цьому, як часто буде проводити актуалізацію даних ваш банк, залежить від того, наскільки ризиковим банк вважає вас як свого клієнта. Якщо у вас проводять перевірку даних щороку, ви, на думку банку, високоризиковий клієнт. Якщо актуалізацію проводять раз в 3 роки, ви середньоризиковий клієнт, а якщо актуалізацію проводять раз в 5 років, ви взагалі не ризиковий клієнт, банк вам довіряє. Тому, щоб зрозуміти, як банк до вас відноситься і як бачить, і наскільки вважає вас ризиковим, можете це засікти по тому, як банк по відношенню до вас поводиться і як часто просить оновити про себе відомості. Якщо ж до вас такий запит приходить часто, я б рекомендував вам конкретно в цьому банку, де запит приходить часто, робити платежі тільки максимально прозорими, щоб заслужити довіру. Прозорість операції полягає в тому, що у вас буде видно чітко результат проробленої роботи, тобто фото виконаних робіт чи, наприклад, поставлених товарів. У вас також буде документальне підтвердження підкріплення такої операції, тобто у вас виставлений рахунок,
у вас є договір, у вас є акт приймання передачі або накладна, якщо це товар. Також з цією операцією у вас буде сплачений податок. Ну і звичайно, якщо робота буде складна, то будуть оформлені наймані працівники. Якщо будуть документи на обладнання чи склад, це теж буде плюсом. Також будуть перевіряти договір оренди чи право власності на приміщення чи автомобілі, які ви використовуєте в роботі, і це банку важливо, щоб зрозуміти прозорість вас як клієнта. Тепер, як я і обіцяв, поговоримо з вами, а як же інспектори з фінансового моніторингу виявляють ризикових клієнтів. Державною службою з фінансового моніторингу затверджено типові правила проведення фінансового моніторингу. І ці типові правила, вони поширюються, по суті, на всіх інспекторів з фінмоніторингу, чи це в Новій Пошті, чи це в банках і так далі. І в разі потреби вони, інспектори чи банки, доповнюють ці правила в залежності від своєї ситуації. Є типових 11 типів операцій, які можуть вказувати на те, що клієнт банку є підозрілим та його варто додатково перевіряти. Давайте проаналізуємо кожне з цих правил, але ще хочу перед тим вам нагадати, що зовсім нещодавно на каналі ми обговорювали таку ж саму внутрішню методику, яка стосується податківців. Якщо ви поєднаєте знання цієї методики, методики податківців, ваш бізнес буде досить добре захищеним від будь-яких типів і видів перевірок. Нагадаю, що всі перші джерела я завжди залишаю в себе у телеграм-каналі, якщо ви хочете попрацювати саме з першим джерелом. Тому обов'язково підписуйтесь, точно нічого не пропустите і захистите свій бізнес настільки максимально, наскільки це можливо в поточних реаліях. Переходимо до аналізу першої трійки правил. Якщо фінансова операція має заплутаний або незвичний характер, або кілька платежів мають неочевидні ознаки економічного сенсу, або не мають очевидної законної мети. Це відповідно ознака підозрілості. Наприклад, якщо ви як фізособа отримаєте платежі від різної кількості фізичних осіб, і тут зрозуміло, що немає економічного сенсу, тому що для чого фізособі отримувати такі платежі. Якщо ці особи є вашими родичами, тут хоча б буде сенс. Наступна ознака – це неодноразове проведення фінансових операцій, які дають підстави вважати, що мета їх проведення – приховання від фінансового моніторингу. Наприклад, якщо ви проводите 2-3-5 платежів підряд на суму 4999 гривень з терміналу без ідентифікації або проводите декілька платежів підряд на суму 29 999 гривень, вас можуть запідозрити в уникненні від правил фінансового моніторингу і, відповідно, це буде ознакою ризику. Якщо ви отримуєте гроші готівкою зі свого безготівкового рахунку, які вам надходять у вигляді безготівкового перерахунку, крім пенсії, стипендії, соціальних виплат чи зарплати, то ви теж ризиковий клієнт. Тобто, якщо ФОП чи фізособа отримала платіж, іде його зразу знімає в готівку, то це очевидна ознака ризику для банку, і банк точно буде вас питати, чому ви так робите. Як бачимо, для фінансового моніторингу виявляється, є досить багато ознак, які, можливо, ви навіть і робили, робили такі дії, але не знали, що цього бажано не робити. Тому рухаємося далі, щоб ви могли відсікти зайві проблеми і мати захищеним свій бізнес, знати, чого не варто робити. Четвертою причиною для додаткового фінансового моніторингу може бути істотне збільшення, тобто на суму понад 100 тисяч гривень, залишку на рахунку клієнта, який регулярно знімає ці кошти в готівку. П'ятою причиною для фінансового моніторингу є переказ коштів за кордон без належних договорів. Зокрема, якщо ви ці кошти переводите як позика, кредит, фінансова допомога, дивіденди чи роялті, це може стати причиною для додаткового контролю. І це більше насправді стосується юридичних осіб і частково ФОПів, фізичних осіб не дуже. Шостою причиною контролю є надання дистанційних послуг, які є регулярними, і банк може бачити в цих послугах послуги з легалізації та відмивання коштів. Досить розширена ознака, але в цілому це якщо ви отримуєте платежі як фізособа чи навіть якщо ФОП, і на це немає прямої причини, типу договорів і тому подібних речей, банк може вас блокувати. Якщо ви будете намагатися делікатно обходити та уникати цих правил, або хоча б будете мати їх на увазі, впевнений, проблем у вас не буде, тому давайте обговоримо останні 4 правила. Сьоме правило полягає в тому, що коли ви регулярно отримуєте або надаєте фінансову допомогу, позику чи інші запозичення, ви ризиковий клієнт. Зокрема, ви питаєте мене досить часто, чи можна, наприклад, вказувати при переказі з карти на карту,
призначення платежу, повернення боргу. Так от, якщо це декілька разів вказати, я не бачу в цьому проблеми. А якщо це дублювати постійно, це однозначно ознака ризику. Наступна ознака стосується надання довіреності на здійснення фінансових операцій. Якщо таку довіреність отримує особа без прямого контракту, з якого платяться податки та платиться зарплата за виконання цієї роботи, це ознака ризику. Наголошую, що це може стати проблемою і коли ви забираєте кошти на новій пошті, і коли працюєте із банками. Наступне правило, якщо клієнт здійснює купівлю або продаж, відступлення права грошової вимоги. Тобто, грубо кажучи, купуєте чи продаєте борги, це може бути прирівняно до фінансової організації, і на це потрібна ліцензія, тому це ознака ризику. Наступне правило – це регулярне укладення договорів щодо купівлі фінансових інструментів, типу майнових прав, корпоративних прав, облігацій та інших, і відповідно це ознака ризику і додаткової перевірки. І останнє правило – це коли ви здійснюєте готівкові платежі, що заборонені по закону. Нагадаю, згідно правила 1050, згідно якого ФОПи можуть платити в готівці 10 тисяч гривень, а фізичні особи можуть платити в готівці не більше 50 тисяч гривень за один платіж. Тим не менше, не переключайтесь, рекомендую вам одразу переходити на моє наступне відео, в якому я детально розповів, що треба знати перед відкриттям рахунку в банку. Цього не можна пропускати, тому переходьте, переглядайте, побачимось в наступному відео.